Село Тарасівка – тупіковий населений пункт Тятівщини. Далі тільки гори та полонини. Тож не дивно, що селом протікає гірська річка Терешулка та кілька невеличких потічків, які під час тривалих опадів підтоплюють садиби, господарство, худобу та городи. Вчора все отак було, рівно з землю було. Як земля, так рівно води було. Просто сьогодні вже дощ не падав і земля, і вода сіла. Ріка оттуда виливається, сюди тече, а цей чоловік отуй, дивіться, дамбу яку залив. І поза цією дамбу вся річка пійде сюди на хату мені, сусідові, і туди на хлів, де в мене худоба вся там. Ну, така проблема. І ніхто, навіть з 98-го року, ні разу ніхто влада не пробувала робити нам річку. Навіть гривня одного не виділили. Ходи було, ми самі підсипали, у нас півводу у пояс було, ми самі своїми синами вдома підсипали, бо вода не йшла. Коли вода виливалася, вона йшла сюди, ми дві неділі робили на воді, вона сюди йшла, вона мала куди йти. Тепер паркан чоловік викупив цю землю. Саме перше мене топить. Я з будинку не можу вийти нігде, і коли йде вода. І ту сторону, і ту сторону. Фундамент, все відпав, фундамент, штукатурка, вон, видно, вся відпала. Тамтешніх, які побачили знімальну групу, назбиралося чимало. Всі потерпають від гірської річки уже багато років. Кажуть, ще однією проблемою кілька місяців тому став фундамент паркану, який розділяє потоки води на двоє. Один прямує на городи та худобу, інший – до будинків. Та заборонити будуватися на приватній ділянці ніхто не може. А от проблему з дамбою, який вже майже 20 років, вирішити можна. Треба дамбу, треба кошти. Колись у 2008-му ще році теж було виготовлений проект на берегоукріплення на дамбу, але на три ділянки, так як були поділили три ділянки по цій вулиці, бо то все йде як зона підтоплення. Одна з них було приблизно десь 300 мільйонів, сума була велика. 72 лишилося незавершене будівництво. Водники, в свою чергу, кажуть, давайте гроші, проблему вирішимо. Терешулка, гірська річка і дуже низький лівий берег. Він ніякий плений, на ньому, на жаль, немає ніяких гідрослужб, які б могли захистити даний участок села. Просто є виготовлені проєкти, але не профінансовані на трьох ділянках по селу Тарасівка. Але право тому, що вони стоять на місці, нема фінансування. Поки питання не вирішене, тамтешні викручуються як можуть. Будують саморобні відбійники, які вода періодично зносить. Люди б'ють на сполох майже 20 років. Куди тільки не зверталися, і до місцевої, районної та обласної влади, до водного господарства, дійшли й до гарячої лінії Верховної Ради. Та їх ігнорують. Люди сплачують податки. Чи вони мали би розраховувати на певну віддачу з боку держави? Існування держави, воно полягає в певному суспільному договорі. Коли держава каже, умовно, як інститути, каже, що ми це беремо і це ми робимо, да? А це люди кажуть, за це ми сплачуємо податки і скажемо, або якщо це по розподілу, то це місцевий бюджет фінансує. У випадку берегоукріплюючих, це чисто функції держави. Відповідно, мало би приділитися увага, тому що 150 разів, і будь-хто завжди скаже, що дешевше запобігти надзвичайній події, як потім долати наслідки. Пан Ігор порадив місцевим жителям подумати про страхування майна як тимчасовий вихід із ситуації, а на рахунок горе-паркану звертатися в суд.